Ми будемо контролювати це, як найняті нами чиновники будуть виконувати наші вимоги, щоб зберегти кінотеатр «Жовтень». Ми вимагаємо прозорого і ефективного розслідування. Наша головна вимога – відновити кінотеатр «Жовтень» в такому вигляді, в якому він був, зберегти його призначення, зберегти його репертуар, зберегти його як пам'ятку архітектури. Це пам'ятка конструктивізму, це перший кінотеатр Києва. І, грубо кажучи, щоб просто від цього кінотеатру відчепилися. Найближчі часи ми зможемо, вже будемо робити все для того, щоб кінотеатр знов почав працювати і щоб кияни приходили в кінотеатр і дивились фільми. Щоб ні в якому разі не змінювався профіль кінотеатру, щоб він залишався в комунальній власності і щоб кожен з киян отримував задоволення. Пам'ятаєте відчуття, коли вимикається світло, коли починаються титри? Такі відчуття тільки я в кіно. Це дуже добре. Я впевнений в тому, що ми повинні відновити, щоб «Жовтень» далі працював. Віталій, це вам. «Жовтень»! Я, звичайно, не слідчий, але я думаю, що це просто хочуть забрати це все. Ну як у нас це робиться? Або підпал, для того, щоб потім поставити там якісь торгівельні ціни. Але як ви розцінюєте подібні дії тих, хто це зробив після Майдану? Невже от люди вірять, що такі методи ще спрацюють? Тут дуже символічно, бачите, відбулися вибори і начебто виходить якийсь сигнал прозвучав. Ви чудово знаєте, що насправді ця ситуація по всім кінотеатрам в Києві була. Наприклад, київську Русь, яку забрали у товариства, яке орендували, передали комунальному цьому господарству Чорновецьку. Ми не могли уявити, що теракт – це або підвал, або те, що як це буде кваліфіковано, що це буде стосовно кінотеатру «Жовтень». Ми вважали, що ми взагалі захищені тим, що нас люблять люди, що вогнегасники вирішать любу проблему, а це не проблема вогнегасника. На цих позиціях ми зможемо вести діалог і виігрувати процеси. Це є завдання інституції. Подумайте, пожалуйста, над этим, готовы ли вы к этому? Я, например, готова. Спасибо. Я полноважен. Дякую. В нашем городе безнаказанно в течение многих лет орудуют рейдеры, которые пользуются поддержкой силовых структур. Я считаю, что благодаря этому случаю с «Жовтнем» сегодня им можно будет дать по рукам, наконец-то. Если милиция найдет тех, кто это сделал, она обязана это найти, иначе зачем нам такая милиция? То все рейдеры будут знать, что рано или поздно их найдут. Причем найдут исполнители и заказчиков. Если увидят исполнители будущее, что нашли этих исполнителей, рука дрогнет. Вот на что я надеюсь. Про гостинний двір, але давайте говорити, ми можемо говорити про багато культурних пам'яток, які є в Києві, але сьогодні ми... Рух є дуже сильним. І весь цей популізм, який буде говоритися, або рішення, чи дії, які не будуть виконуватися... Мені кажуть, що якщо ви хотіли спалити жовтим, його б спалили ночью, зачастую і так далі. Зараз цей взяток подлежить реставрації. Я була там стіни стоять, там, в принципі, воно нормально стоїть, згоріла крыша, згоріла зал. Ну, так, згоріло, но, в принципі, він не виглядає таким, що не подлежить реставрації. Зараз, як по мені, саме головне, отслідити, проконтролювати, щоб не було ніяких інвесторів. Я дуже боявся, вчорашньої розмови про інвесторів, коли ми говорили, що ми знайдемо інвестора. Хто міг, в якому він був раніше?